хочеш знайти роботу, відвідай ярмарок вакансій. Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості знову проводить у Кременчуці виставку вакансій. Інформацію про актуальні вакансії можуть отримати не лише ті, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, а й ті, які мають роботу, але бажають її змінити. Ті, хто хоче знайти можливість додаткового заробітку, крім основної роботи. Ті, хто навчається, отримають можливість підібрати майбутнє перше місце роботи. Корисним буде захід для тих, хто ще не визначився з вибором виду діяльності. Вони можуть зорієнтуватися в плані затребуваності професій, рівні пропонованих роботодавцями зарплат. На таких заходах містяни особисто спілкуються з роботодавцями, дізнаються про тонкощі запропонованої роботи, вимоги, умови праці, заробітну плату, графік. Також прямо на ярмарку претенденти на робочі місця зможуть заповнити кадрові анкети «Міні-резюме». Для відкритого спілкування на захід запрошено близько 30 роботодавців міста та району, які проводять підбір персоналу, мають актуальні вакансії, гарантують офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, співпрацюють зі службою зайнятості. Виставка вакансій відбудеться у Палаці культури «Нафтохімік» 26 вересня. Шановні мешканці та гості міста, запрошуємо всіх бажаючих на ярмарок вакансій, який відбудеться 26 вересня з 9 до 11 години в приміщенні Палацу культури «Нафтохімік» за адресою проспект Лесі Українки, 33. Також ви зможете отримати профільні консультації фахівців Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості. Буде багато цікавого. Чекаємо на вас. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.